Дивіться, Олена, ви журналіст. Також я бачив, принаймні це пишуть. В минулому, так. Принаймні це пишуть. Це, що вчора відбувся обстріл, так? Говорять, що це найсильніший обстріл з 2018 року, 1 загиблий і 4 поранених. Ви як журналіст, скажіть, будь ласка, що вчора відбулося? От, наприклад, що вчора сталося на фронті? Важке питання. По-перше, тому що цей обстріл відбувся, і так запитуєте в мене, я як журналіст, у мене одразу спрацьовує рефлекс, як би я про це написала. Умовно кажучи. Ви зараз політик, ви комунікуєте позицію влади. З ким воює Україна і хто здійснив цей наступ? Дякую за запитання. Я б, мабуть, просила у вас такого дозволу відповісти на це питання, оскільки воно було так поставлено, перше як журналіст, а друге як політик. Можливо, не зовсім доречно, але як журналіст я... Олена, давайте так, що ми не ділили цю річ, так? Просто я чому сказав, що ви маєте бекграунд журналіста, так? Тому що дуже багато речей, які відбуваються всередині «Слуги народу», ви можете бачити своїм бекграундом журналіста. Але зараз дайте відповідь як політик, бо все-таки ви народний депутат України, так? От вчора був наступ в Золотому, з ким воює Україна? Банальне питання, так? І хто здійснив цей наступ? Я вважаю, як народний депутат, що Україна воює з країною-агресором Російської Федерації. Я не хочу тут обходити і називати якимись незаконними угрупуваннями тих людей чи тих осіб, які здійснюють цей обстріл. Повністю підтримую всіх тих і повністю погоджуюсь, що агресором є Російська Федерація, ми повинні це визнати. Це раз. Те, що вчора відбувся обстріл, знов-таки, я це називаю не інакше, як такою спеціальною провокацією з боку країни-агресора саме в ті дні, коли в Україні відбуваються роковини по Небесній Сотні, саме в ті дні, коли має відбутися зупинення обстрілів. І це такий сигнал, мені здається, що такої високомірної, можливо, імперської столиці, називаємо це навіть так, великої такої імперії, яка показує свою зверхність і показує, можливо, навіть таке знущання над усіма тими домовленостями і все, що було зроблено раніше. На жаль. Давайте послухаємо, що сказав президент України Володимир Зеленський щодо наступу, бо це фактично був наступ саме в Золотому. У нас потужна армія, провокації бувають. Армія, відповідно, сильно відповіла. Але, незважаючи на це, я хочу вам сказати, що ситуація повністю контролюється. І нашу армію, начальником Генштабу, ми впевнені, що ця провокація не змінить курс, тому що тільки сильною армією можна сідати за стіл переговорів. Курс до того, що ми йдемо впевнено, наближаємось до припинення війни і до миру. Це мало би бути наступне питання, але я вам зараз просто процитую, що сказали і президент, і інші відповідальні особи на питання, з ким воює Україна, хто здійснив цей наступ. Видання «Українська правда» в своєму блозі журналіст Олексій Братущак, він підсумував. Отже, з ким воює Україна, хто здійснив цей наступ? Володимир Зеленський – незаконні збройні формування. Пан Хомчак – очільник Генерального штабу України – незаконні збройні формування ОРДЛО. Секретар РНБО пан Данілов – сили, які не зацікавлені у продовженні переговорів у нормандському форматі. Прес-секретар Володимира Зеленського Юлія Мендель відкривала брифінг, взагалі не згадала сторону. Пан Севохо, який є радником секретаря РНБО, взагалі не згадав ту сторону. І штаб ООС – збройні формування Російської Федерації, російські окупанти, російські найманці. Тобто штаб ООС фактично сказав те саме, що ви. Що не так з тими людьми? Незаконні збройні формування. Кого?
Я думаю, що з людьми все нормально, але оскільки ми знаходимося в складному, важкому, довгому переговорному процесі, то перші особи держави, які відповідальні за, скажімо так, ті дії, які відбуваються наразі на Сході, маю на увазі там за військові дії, вони дотримуються принципів міжнародної дипломатії. Я сподіваюся, що з метою того, щоб ця ситуація була найкращим чином вирішена і нарешті на Сході був мир. Я не можу сказати, я розумію ваше питання, я розумію... Ви тоді особисто тут в студії телеканалу АТР порушили принцип міжнародної дипломатії, як представник влади. Я сказала свою точку зору. Можливо, вона була там занадто радикальна, але я все одно залишаюсь цим, і я вважаю, що ми воюємо з країною-агресором. Я розумію той біль, скажімо так, який відчувають люди, які хочуть чути правду, і чути від першої особи держави або від перших осіб держави таку правду і визнання країни-агресором. І я сподіваюся, що такі назви були використані саме для того, щоб вирішити це питання якнайшвидше. Тобто ви маєте на увазі, що Володимир Зеленський, як президент, він просто не хотів вживати, що це Російська Федерація просто через... Я думаю, що він не хотів, скажімо так, використовувати ті слова, які можуть завадити налагодженню переговорного процесу, досягненню миру. Це моя власна думка. А якщо б він сказав, наприклад, що це була Російська Федерація, що би змінилось? Якщо б сказав, ми б подивилися, тоді ви мене це запитаєте.